Тарас Шевченко реве до стогне Дніпр широкий французькою мовою. Угляманик і мій ляж Дніпер, вини кулер і куєлер, вілон се пенчотре, монтана се донде, е ла луна пала се депок, авек ле клоте де регар, камон бато, дан ла мер блер, il apparut puis couleur, une autre étiée des causes, ne chantez pas, pas des bruits nulle part, si chi, parle d'un bosquet, il apparut, ne quand regarde.